Розпочинаємо новий інформаційний тиждень на телеканалі М-студія. В студії працює Світлана Комлєва. Вітаю. Про що мова піде у сьогоднішньому випуску, дивіться коротко в анонсі. Прощання з владикою, поховання Мілана Шашіка. Автотроща на Мукачівщині, дорога забирає життя. Карантин не послаблюють, ситуація з захворюваністю, наслідки підтоплень, постраждалі об'єкти. В Ужгороді прощалися з владикою Міланом Шашиком. Зранку у Христово-Здвиженському кафедральному соборі розпочалася архієрейська божественна літургія за покійного владику, після якої його поховали у крипті. Єпископ Мукачівської єпархії Греко-католицької церкви Мілан Шашик помер ввечері 14 липня на 67-му році життя. За даними єпархії, владика Мілан за свою службу освятив більше 160 храмів та каплиць, висвятив майже сотні нових єпархіальних священників. Єпархія втратила свого видатного духовного лідера, та вічними залишаться його справи та його діяння. Самого ранку біля Ужгородського греко-католицького Христово-Здвиженського кафедрального собору яблуко ніде впасти, вірники зібралися, аби провести останню дорогу усопшого архієрея владику Мілана Шашика. Це була дуже духовна, розумна людина в першу чергу, тому до цієї людини тягнулися всі. І тому я сьогодні тут, щоб провести його останню дорогу. Прощаємося з великою людиною для цілої не тільки єпархії, але для цілого Закарпаття, цілої України, який був не тільки великим помічником у справах також людських, а також душевних справах для людей. Дуже трудився для цілої єпархії, для молоді, для людей. Владика, це є дуже велика непоправна втрата для цілого Закарпаття. З думками тривоги, болю. Ми втратили великого пастора, який як батько всіх нас зігрівав своєю любов'ю, своїм духовністю, праведністю, честю. Це дуже велика втрата нашої єпархії. Хай буде йому вічна пам'ять. Ми так ніби ховаємо найближчого родича. От він для нас, для вірників греко-католицької церкви, та він був справжнім таким поводирем. Для всіх і для інших конфесій він був взірцем, як треба служити Богу і як треба любити один другого. І сумуємо, звичайно, сумуємо і сподіваємось, що Бог його прийме в Царство Боже. О 10-й годині розпочалась божественна літургія за усопшого архієрея владику Мілана. На літургії присутні більше десятки єпископів. Серед архієреїв – блаженніший Святослав, верховний архієпископ Української греко-католицької церкви, владика Ян Баб'як, митрополит Пряшівськ, владика Філіп Кочеш, митрополит Гайдудорський, єпископи греко-католицької та римо-католицької церкви. Літургії владику Мілана поховали в крипті, що під собором, де покоїться останки понад 70 визначних постатей греко-католицької церкви різних епох. Спочивати владика Мілан буде поруч з Теодором Ромжею, послідовником якого і був. Це було бажання архієрея, вказане в його заповіті. Вислів з Євангелія, що пастир добрий віддає своє життя за овець. Тобто те, що зробив блажений Теодор Ромжа, він віддав своє життя за свій народ. Можемо сказати зараз, що і теж і владика Мілан, дивлячись на його життєвий шлях, скільки він зазнав страждань, і потім скільки зробив багато для цієї єпархії, захищав свою паству, то можемо теж сказати, що він є теж дуже видатною особою в історії Мукачівської греко-католицької єпархії. У заповіті владика Мілан написав: «Я усвідомлюю, що щодня наближаюся до кінця свого земного життя, але я вірю у вічне життя». Монсеньор Мілан Шашик – єпархіальний єпископ Мукачівської єпархії. Заповіт. Я усвідомлюю, що щодня наближаюся до кінця свого земного життя, але я вірю у вічне життя. Передусім я прошу милосердного Господа Бога про милість до моєї душі. Я шкодую про все, чим я образив Його, думки, слова, вчинки чи нехтування добром. І у вас, моїх братів, у священницькому служінні та усіх вас, братів і сестер, я прошу пробачення за все, чи то за те, що не був для вас добрим прикладом, чи за те, що мені бракувало любові до вас.
будь ласка, пробачте мені і помоліться за мене. Перебуваючи у здоровому глузді і при свідомій пам'яті, заявляю, що все, що мені належить, переходить у власність Мукачівської греко-католицької єпархії. Книги я залишаю для єпархіальної бібліотеки. Парафіяльний будинок у Лумшорах, який був побудований за мої особисті кошти, є власністю Мукачівської греко-католицької єпархії. Всі особисті богослужбові предмети та літургійний одяг я залишаю своїм наступникам як власність Мукачівської греко-католицької єпархії. Я усвідомлюю, що нічого цей світ не приніс і нічого з нього не візьму. Але все ж таки прошу вас одягнути мене до труни у богослужбову ризу з мого висвячення у єпископи. Якщо буде треба митру, то якусь зношену, яку не шкода. Без персня на руці, ніякої панеги, тільки дерев'яну з металевою іконкою Богоматері, а в руки мені покладіть руженець. Прошу поховати мене у склепі під кафедральним собором, над тим місцем, де був похований мій попередник, наш блажений Теодор Ромжа. Місто Ужгород, 14 березня року 2020 від Різдва Христового. Владика Мілон, єпарх Мукачівський. 20 липня у понеділок у Ватикані повідомили про те, що папа Франциск призначив владику Ніла Лущака, єпископа-помічника Мукачівської греко-католицької єпархії, апостольським адміністратором вакантного осідку Мукачівської греко-католицької єпархії. Єпархіальний осідок став вакантним у вівторок 14 липня у зв'язку з передчасною смертю тогочасного єпарха світлої пам'яті владики Мілана Шашика. Про призначення повідомили під час похоронних богослужінь в Ужгородському кафедральному соборі. Смертельна аварія сталася у неділю після обіду на Мукачівщині. Внаслідок зіткнення легковика з вантажівкою на автодорозі Київ-Чоп загинуло троє осіб, серед яких неповнолітня дівчина та головний тренер ФК Мункач. Більше про трагічне ДТП мої колеги розкажуть. Вчора Закарпаття сколихнула трагічна новина. В ДТП загинув головний тренер ФК Мункач Віктор Ряшко. Аварія трапилась на сумнозвісному відрізку автошляху біля села Іванівці. Відомо, що трагедія трапилась в неділю 19 липня близько 16:20. Окрім Віктора Ряшка, в автівці перебувала його дружина, 10-річна донька та 23-річний син. Діти не вижили. Вціліла в автотрощі 46-річна дружина тренера. Важкий психоемоційний шок. Це говоримо зараз про основні її проблеми, тому що, на щастя, пошкодження скелету немає. На щастя, пошкодження внутрішніх органів немає. Значить, вона була у нас тут на протязі 2 годин. Надавалася відповідна допомога лікарями приймального відділення, лікарями реанімаційного відділення, травматологами. Був психіатр, відповідно проведені маніпуляції, обстеження і відповідні ін'єкції. Ми її хотіли залишити у нас для спостереження, але категорично була відмовлена. І в супроводі родичів медиків, ми знаємо тих людей, вона була теж відпущена додому. Щодо водія вантажівки, відомо, що йому 27 років, він з Мукачівського району, чоловік самотужки, вибрався з палаючого авто. В нього множинні забої. Чоловік із вантажівки, звичайно, в психоемоційному такому шоці. Після того, що сталося, садна, забої м'яких тканин, без пошкодження кісткового скелету, без пошкодження внутрішніх органів, стан задовільний. Щодо причин та, власне, винних у ДТП говорити зарано. Наразі триває розслідування. Поки що інформації я такою не володію. За цим фактом у поліції розпочато кримінальне провадження за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху, що призвело до загибелі кількох людей. У справі призначено ряд експертиз, встановлюються всі необхідні обставини, причини, що призвели до цієї трагічної аварії. В рідному клубі Віктора Ряшка Мункач оговтатися від трагедії не можуть дотепер. Не сила повірити, що колега, наставник, друг більше не прийде на своє робоче місце та не вийде на поле. Віктора знаємо давно, знали. І вчорашня звістка, то просто трагедія, катастрофа, я навіть не знаю, що сказати. Ну, ніхто, тренера, коли вчора дзвонили, люди такі дзвонили, що ну, не можна було повірити. Дотепер не віримо. Буквально недавно спілкувалися з ним, говорили про плани на ближайше майбутнє, тому що йде розмова про те, щоб створити команду аматорську, яка би прийняла участь в чемпіонаті України серед аматорів. Віктор Іванович, звісно, був кандидатура номер один, навіть, в принципі, вже призначений головний тренер. Його дуже любили як футболісти. Безумовно, він користувався великим авторитетом серед нас.
Це спеціаліст з великої букви. Ну і як людина, як сім'янин, теж тільки саме краще можемо сказати. І, вибачте, тяжко дійсно говорити це. Віктор Ряшко мав чимало планів, яким, на жаль, не було суджено реалізуватися. Але в пам'ять про нього колеги та підопічні кажуть, рухатимуться наміченим вже небесним тренером курсом. І ще не одна перемога буде присвячена саме йому. Я їхав до мами, він їхав в сторону Подухнової, ще до світофора. Ми ще морнули до другу, він улибнувся. Це останнє, що в мене залишилося в пам'яті, його улибка. На Закарпатті за добу виявили 86 нових випадків COVID-19. Троє пацієнтів померли. Загалом в області зафіксовано 4440 випадків COVID-19, з яких 608 медиків та 239 дітей. Станом на 20 липня в Україні зареєстровано 651 новий випадок захворювання на коронавірус. 13 людей померли. Найбільше нових хворих виявили на Львівщині, Закарпатті та у Києві. Станом на 20 липня не відповідають необхідним критеріям для послаблення протиепідемічних заходів 8 областей та місто Київ. Про це повідомляє прес-служба МОЗ. Так, за даними Міністерства охорони здоров'я, до послаблення карантину не готові Вінницька, Волинська, Закарпатська, Івано-Франківська, Львівська, Одеська, Харківська та Чернігівська області, а також місто Київ. У Тячівському районі спостерігається стабільно високий рівень захворюваності на COVID-19. Через це карантинні обмеження поки послаблювати не планують. Лікарні на 75% заповнені, у зв'язку з чим необхідно більше лікарів, повідомляють у Тячівській РДА. Мої колеги продовжать тему. Станом на 20 липня у Тячівському районі вже 353 людей захворіли на коронавірус. Минулого тижня на комісії ТЕБ та НС було прийнято рішення щодо тимчасового закриття речових ринків у Тячівському районі. У зв'язку з тим до голови РДА звернулися підприємці з проханням про відкриття ринків під особисту відповідальність. Відповідно до чого ми відреагували та звернулися до обласної державної адміністрації щодо врахування їхньої ситуації. Це обласна комісія, так як ми займаємо перше місце по захворюваності, в місті Тячеві, в Тячівській ОТГ станом на сьогодні 87 людей захворіли, з них троє померло, і вже є в деяких сім'ях очаги, де хворі по троє, по четверо людей. Тобто, якщо ми зменшимо кількість приросту заражених, якщо у нас буде падати цифра по населенню заражених, відповідно, тоді будуть послаблюватися карантинні норми. З урахуванням ринків, так, це можливо, відкрити ринки, але все залежить від населення. У продуктових магазинах суворо контролюють дотримання усіх карантинних обмежень. Беремо продуктові магазини, де вони зобов'язуються дотримуватися всіх заходів карантинних норм, відповідно до чого є відповідні контролюючі органи, де проводяться рейди на щоденній, на щотижневій основі у вихідні, в суботу, в неділю, де задіяні працівники РДА, Держпродспоживслужби і поліції. Станом на сьогодні було складено 22 протоколи за недотримання карантинних заходів. Із них 3 або 4, наскільки я пам'ятаю, на суб'єктів господарської діяльності. У лікарнях ситуація досить напружена. Через загруженість ліжкомість до 75% тут не вистачає лікарів. Тому і було прийнято на комісії ТЕБ ТНС щодо залучення і командирування в Тячівську ЦРЛ додатково лікарів з інших населених пунктів, так як не вистачає лікарів. Також було прийнято на комісії щодо звернення ВОДА, щодо можливості перенесення відділення терапії з Тячівської ЦЛР в Солотвинську лікарню для того, щоб розширити ліжкомісця в Тячівській ЦРЛ. Раніше були варіанти щодо відкриття Солотвинської лікарні в третю хвилю, але це неможливо, так як там відсутнє обладнання. Тому пішли цим способом. Цими вихідними голова Закарпатської ОДА Олексій Петров здійснив робочий візит на Хущину, у рамках якого проінспектував дороги на території району, об'єкти інфраструктури різних населених пунктів та перевірив, чи дотримуються санітарно-епідеміологічних вимог та обмежень туристично-оздоровчі комплекси, зокрема у селі Шаян. Більше про останнє у наступному сюжеті.
У рамках робочої поїздки на Хустщину голова Закарпатської ОДА Олексій Петров відвідав відоме на всю Україну село Шиян, багате родовищами мінеральних вод із лікувальними властивостями, де розташована велика кількість санаторно-курортних та туристично-рекреаційних комплексів. Мета – перевірити дотримання такими закладами карантинних обмежень. На минулому тижні комісія не проголосувала за наші пропозиції щодо надання можливості відкриття басейнів і спа-зон. Це стосується і термальних вод. Але всі інші обмеження сьогодні зняті. Ну, ми відновилися декілька неділь тому, коли вже коронавірус трошечки спав, коли вже було дозвіл готелям розпочати роботу. Робили дуже такому обмеженому поки що функціоналі, дуже обережно. Ну, вже на сьогодні при підтримці влади ми розуміємо, що вже можна трошки запускати більш потужно процедури. Контроль щоденної температури всіх гостів, контроль щоденної температури всіх працівників, раннє виявлення любих цих і зразу ізолюємо номера. Хотів побачити на власні очі, на яким чином дотримуються вимог карантинних, які були введені в Закарпатській області, саме такого плану санаторні комплекси. Хочу запевнити і туристів, і краян Закарпаття про те, що практично всі відповідного роду комплекси, рекреаційні, санаторні, всі відповідають нормам, запровадженим в рамках карантинних обмежень. Є і необхідне використання засобів індивідуального захисту, і масконосіння, і дезінфектори стоять. Олексій Петров також запевнив, під час проведення аналізу та епідеміологічних обстежень туристично-оздоровчих комплексів порушень виявлено не було, а найголовніше – спалахів коронавірусної хвороби. Тому планують все ж дати більш широкий дозвіл на роботу санаторних установ. Вважаю за доцільне ще раз на наступному тижні ми поставимо питання перед регіональною комісією ТЕБ-ТНС про те, що є необхідність, яка зумовлена в тому числі економічними питаннями, надати дозвіл роботи саме басейнів і спа-зон, які є сьогодні основою, в тому числі для формування бюджету своєго таких закладів. За словами власника одного із санаторіїв, початок відпочинкового сезону 2020 видався вкрай важким. Наразі комплекс завантажений на 20-30%. Якщо в минулі роки цього ж періоду спостерігалася завантаженість в середньому 70%. Ба більше, влітку подеколи необхідно було бронювати номери за кілька місяців уперед. Але, на жаль, поки що наші гості з України занадто, я би сказав, перегружені інформацією про ті паводки, які були, про стан коронавірусом. І трошки, напевно, є боязь. Тому я знаю своїх колег по Закарпаттю, всі дуже жаліються. Готелі і санаторії стоять недозагружені, процентів 20-30. Це кепсько, бо, власне, не можна утримувати персонал і так далі. Дуже би хотілося, щоб українці розуміли, що не такий страшний коронавірус в Закарпатті. На сам кінець Олексій Петров підкреслив, відпочинок в санаторно-курортних та рекреаційних закладах Закарпаття є безпечним. Це підтверджують аналізи епідеміологів. Побив до смерті. Правоохоронці затримали другого підозрюваного у вбивстві 27-річного Закарпаття. Слідчі Тячівського відділку поліції надалі продовжують розслідування справи щодо заподіяння 27-річному жителю села Тячівка смертельних ушкоджень. Нагадаємо, подія трапилась 28 червня цього року. Тоді потерпілого 39-річний кривдник доставив додому, а вже звідти у важкому стані чоловіка доставили до реанімації, де він і помер. Матері хлопця підозрюваний пояснив, що виявив його побитим біля дороги та підібрав. Того ж дня працівники поліції зібрали достатньо доказів та спростували вигадану версію злочинця. Його було одразу ж затримано та поміщено до ізолятора тимчасового тримання. Наразі обох чоловіків, які обґрунтовано підозрюються у вчиненні вказаного злочину, затримано та взято під варту. Румун спробував підкупити закарпатського прикордонника. Випадок стався 19 липня на пункті пропуску «Дякове». Як розповідають у прес-службі Мукачівського прикордонного загону, чоловік їхав до України без страховки витрат, пов'язаних з лікуванням COVID-19 та обсервацією, а також без страхового сертифікату «Зелена карта». Саме тому 26-річний румун спробував підкупити військовослужбовця, підсунув йому 50 євро. Прикордонник відмовився і повідомив про факт дачі хабара правоохоронцям. Військовослужбовці Чопського загону попередили чергову спробу незаконного переміщення через кордон партії тютюнових виробів. Під час огляду автомобіля «Шкода Октавія» у задніх колесах транспортного засобу прикордонний наряд спільно з митниками відшукав 300 пачок цигарок вітчизняного виробництва без акцизів. Їх в Угорщину перевозила 57-річна закарпатка.
Виявлені тютюнові вироби та транспортний засіб 99-го року випуску вилучили. Сума оцінки цигарок встановлюється, ну а транспортний засіб оцінили в майже 115 тисяч гривень. На Закарпатті у власному будинку живцем згорів чоловік. Подія сталася на Великоберезнянщині у селі Милий Березний близько 3-ї години ночі. На місце події одразу прибули вогнеборці 2-ї пожежно-рятувальної частини. Локалізувати полум'я вдалося за 10 хвилин після прибуття, тоді як повна ліквідація займання тривала до 5:40 ранку. Однак, на жаль, на місці пожежі рятувальники виявили обгоріле тіло власника будинку 1958 року народження. Вогнем повністю знищені 2 житлові кімнати. Причини загорання встановлюють. Екс-директор аеропорту Ужгород та ще 2 посадовців підозрюються у розтраті мільйона гривень. Прокуратура Закарпаття погодила підозру екс-директору місцевого аеропорту керівнику приватного підприємства, яке здійснювало роботи по реконструкції об'єктів інфраструктури аеропорту Ужгород, та інженеру з технагляду. Керівники підозрюються у розтраті коштів та підробці документів. Дії інженера з технагляду Закарпатської ОДА кваліфіковані як посібництво у розтраті бюджетних коштів та підроблені документів. У ході слідства встановлено, що фігуранти, змовившись між собою, знизили об'єм виконаних робіт з реконструкції огорожі міжнародного аеропорту в Ужгороді, не зменшуючи при цьому вартість робіт. Так, вартість робіт згідно тендеру складала 7 мільйонів гривень. В той же час експертом підтверджено, що фактична вартість та об'єми виконаних робіт, які були прийняті посадовцями, завищена на понад 960 тисяч гривень. Місцеві скарбниці Закарпаття отримали понад 2,3 мільярда гривень податкових платежів. Порівняно з відповідним минулорічним періодом, надходження зросли на понад 47 мільйонів гривень. Про це інформує начальник головного управління ДПС у Закарпатській області Ілля Матьола. Основними джерелами наповнення місцевих скарбниць є податок на доходи фізичних осіб, єдиний податок, плата на землю, податок на нерухоме майно. Зокрема, за півроку територіальні громади отримали понад 1 мільярд 627 мільйонів гривень податку на доходи фізичних осіб, що майже на 44 мільйони гривень більше, ніж у січні-червні 2019 року. Від 22 червня 4 області Західної України постраждали від паводків. Велика вода зносила мости, розмивала дороги та топила будівлі. Проте на якому етапі зараз ліквідація наслідків та про будівництво нових берегоукріплень у Рахівському та Тячівському районах, знають мої колеги. Паводки, які пройшли у кінці червня, наробили чималої шкоди у Рахівському та Тячівському районі. Із резервного фонду Держводагентства вже вдалося виділити певну суму коштів на ліквідацію наслідків паводку. По Тячівському управлінню, в зоні діяльності Тячівського управління, попало 3 об'єкти. Це об'єкт в СМТ Косівська поляна, село Кобилецька поляна та село Добрянське. Зараз на Тячівський і Рахівський район біля 7 мільйонів, це по лінії Держводагентства. Комунальні структури, вони, я не можу вам сказати, вони свої збитки нараховували самі. У цих населених пунктах планують збудувати 3 берегоукріплення. Проте поки що роботи на етапі виготовлення проектної кошторисної документації. У зв'язку з тим, що там об'єкти перевищують 2 мільйони, орієнтовно, я не можу сказати, 2 мільйони гривень за один об'єкт, буде проводитися тендер на ProZorro. Хто виграє, не знаю. Вибачаюся, не знаю, але це займе певний час. Саме найгірше, що у нас роботи починають проводитися під осінь, коли вже роботи дуже тяжко проводити, тому що і дожді, і терміни зменшені. А резервний фонд – це гроші до 1 січня, які мають бути використані. У селі Косівська Поляна планується будівництво дамби протяжністю майже 300 метрів. Ця дамба, згідно проєктору, має протяжність 285 метрів. І вважається зараз неефективним будувати із габіонів, тому проєктанти запропонували будувати з крупногабаритного каменю. Це більш доступний, більш ефективний спосіб. Завдяки берегоукріпленню вдасться захистити кілька дворогосподарств і багатоквартирний будинок, які знаходяться одразу біля річки. Ця дамба буде захищати в першу чергу 8-квартирний будинок, який на задньому фоні. Це справді серйозна загроза не лише цьому будинку, а й іншим дворогосподарствам, які трошки нижче по течії. Справа в тому, що тут річка робить такий крутий поворот, і якщо вона розливається, то вона прагне завжди текти прямо і може зробити страшенно великої шкоди. Тому цей об'єкт буде якраз захищати кілька дворогосподарств. Що стосується Тячівського району, то він постраждав від паводків менше. Тячівський район
постраждав найменше від сусідніх районів, що вже не так проблематично. Були пошкоджені деякі ділянки дамб, це в основному Чумаліво, на річці Теребля, в Дулові, на річці Теребля, в Добрянську був розмив правобережної дамби. В Ущорній підмив був автодороги загального користування. Даний час були проведені обстеження комісією всіх проблемних ділянок. Станом на сьогодні планується будівництво дамби в селі Добрянське, там би був розмив довжиною 30 метрів. Завдані збитки після паводку цієї восени становлять 36 мільйонів 153 тисячі гривень по 7 дамбах. Будівництво берегоукріплень планують закінчити вже до кінця поточного року. У Сваляві перевіряють можливий факт вандалізму на меморіалі. 20 липня на лінію 102 надійшло повідомлення від наглядача меморіального комплексу у місті Свалява. Заявник повідомив, що виявив пошкодженим інформаційне панно. Правоохоронці встановлюють обставини, за яких було пошкоджено меморіальний плакат. У разі підтвердження факту вандалізму шукатимуть правопорушників. Статки 26 найбагатших людей на Землі – еквівалентні прибуткам половини населення планети. Про це заявив генеральний секретар ООН Антоніо Гутеріш у своїй промові, присвяченій річниці від дня народження колишнього президента ПАР Нельсона Мандели. При цьому понад 70% людей на земній кулі живуть в умовах зростання нерівності, констатував генсек ООН. Єдиним критерієм нерівності він назвав різницю у рівні фінансового добробуту. Життя мільйонів людей на планеті багато в чому визначається чинниками, що виникають безпосередньо в момент їхнього народження. Варто відзначити, що життєві можливості людини залежать від таких чинників, як стать, сімейне та етнічне походження, раса та наявність інвалідності. За його словами, через високий рівень фінансового розшарування у світі виникає економічна нестабільність, корупція, фінансові кризи, зростання злочинності, у зв'язку з чим погіршується фізичне та психічне здоров'я людей. В Україні змінили правила видачі водійських прав. 17 липня набрав чинності наказ, який затвердив нові інструкції про порядок приймання іспитів для отримання прав та про можливість фото- чи відеофіксації під час складання іспитів. Серед основних нововведень – при отриманні категорії БЄ, С1Е, СЄ, Д1Е та ДЄ можна підтвердити наявність навичок керування транспортними засобами за будь-якою з категорій – Б, С1, С, Д1 та Д, а максимально допустима перерва в навичках керування збільшена до 3 місяців. Підтвердити навички керування транспортним засобом можна також документом на право власності транспортного засобу іншого сподружжя та документами, що підтверджують позику, оренду, лізинг або тимчасовим реєстраційним талоном. Указом також визначені підстави для анулювання посвідчення водія. Головний сервісний центр МВС також нагадав, що на його сайті можна ознайомитись із маршрутами для удосконалення навичок керування, а також перевірити свої знання ПДР на онлайн-тренажері. Оприлюднені завдання сертифікаційної роботи та відповіді на тест з хімії – про це повідомляється на сайті Українського центру оцінювання якості освіти. Із завданнями сертифікаційної роботи і правильними відповідями до тесту можна ознайомитися в розділі ЗНО-2020 «Хімія», йдеться у повідомленні. Тест з хімії склали 77% від зареєстрованої кількості учасників або 10 880 осіб. Поріг склав, не склав та результати ЗНО з хімії буде визначено 28 липня. Результати з'являться на сторінках учасників 29 липня. 23 липня експертна комісія визначить поріг склав, не склав для ЗНО з української мови та літератури, історії України, іноземних мов, біології, а 28 липня – з географії та хімії. Додаткова сесія зовнішнього незалежного оцінювання розпочнеться 24 липня і триватиме до 10 серпня. Бджолярство, пасіка та солодкий мед – саме з такими словами асоціює себе пан Юрій з Іршавського села Кушниця вже багато років. Чому займається цією справою, про врожай меду останніми роками та як перевірити, чи справжній мед ви придбали – дивіться вже за мить. Ще в дитинстві пан Юрій зрозумів, що бджоли – дуже благородні комахи, а бджолярство – надзвичайно цікаве хобі. Останні 20 років навіть займається власною міні-пасікою. Просто я їх любив ще з дитинства. Я їх був лише у землі. Я ліс одним таким, мені було годи 7-8 фуртом гориним сидів, що батько бив мене за них. І ой, кричав. І потім на роботу пішов, попав на квартиру в Пермі до хазяйки. У неї було страшно много вуликів. Виходне я їй допомагав коло тих вуликів. Та так, що я так полюбив їх від дитинства самого.
Бджоли живуть у середньому 25-30 днів. За той час встигають зібрати нектар та пилок. І якщо про користь меду знає кожен, то пилок часто недооцінюють. Де корабелі, то меду ще й пальця є. І кілька в рамці тих лічинок, і кожна пильця віддільно, жовта собі, червона собі, біла собі, то не мішати. А потім ту пильцю перемішувати з медом, зрошувати воду, перемішувати з медом, і то кличуть маточний хліб, матку кормлять у зимі. Останніми роками через погодні умови врожай меду значно зменшується, каже пан Юрій. Цей ж год не принесли нічого. Акація змерзла, липа змерзла. Що цвів сад, вони в то принесли, молодіж кормлять і на тим живуть. Бджоли дуже чутливі до погодніх змін. До прикладу, перед дощем вони завжди ховаються у вулики. Дощ буде ще десь тут у міжгір'ю загриміло, вони вже чують. Вони вже втікали за ту вулик. І тут так, як треба знати, ось тут ним не йди, коли вони втікали ту вулик. Вони вже сердіті. А ще менше сердять, коли їх природа обдурить. Гримить, а вони ще попрячуть, а дужу не є. Вони то сердіти, що моя природа обдурила. Чоловік каже, утримувати пасіку задоволення не з дешевих. Проте цю справу любить вже багато років. Я купив цукор місяць на пенсії за цукор. Тепер мені треба віск, бепін, полоски, всі лікарства купити, навіть проволоку ту, що на ню ще не клеву трамки. Та дарам і дві пінзі. Обімниця ні не купив, лише на ні. А молоді не хочуть заробити гроші. Та йдуть это. Тому всім тим, хто хоче зайнятися цим ремеслом, радить віддаватися цій справі повністю та любити її усім серцем. Це було останнє повідомлення випуску, і вже завтра в програмі «Час» ви побачите. Сміттєва проблема вирішення ситуації, перевірка на якість, інспекція доріг. На цьому наш випуск завершений. Дякую за увагу та за довіру до телеканалу. В студії працювала Світлана Комлєва. Хай вам щастить. На все добре.